Павло Тичина. Слово. А в країни ж мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся й давність, і обнова, українська мова. Розквітай же слово і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі. Пречудесно, пречудово, розквітай же слово. Хай знов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє. Я – країна Україна, на горі калина.